Вітаю вас! В ефірі останні спортивні новини в студії Ігор Кононенко. Олімпійські ігри в Ріо набирають обертів. На них Дніпропетровська область представляє чемпіонка з кульової стрільби, наша землячка Наталія Кальниш. Але єдина представниця України зі стрільби з пневматичної зброї, на жаль, не змогла кваліфікуватися у фінал. Спортсменка зупинилася за крок від фіналу на 10 метрів. Наталія набрала 415,8 бала. І для кваліфікації їй не вистачило лише однієї десятої балу. Вихованець професійно-бійцівського клубу «Барс» Сергій Адамчук днями відправляється до Нідерландів, де готуватиметься до відповідального змагання – турніру чотирьох найкращих кікбоксерів світу за версією «Глорі». Його переможець виступатиме у фінальному титульному поєдинку. Турнір пройде на початку вересня в американському місті Нью-Джерсі. Дитячо-юнацька спортивна школа номер 4 – кузня талантів жіночого гандболу. Саме тут культивується цей командний вид спорту. І, як показує результат, зусилля у цьому напрямку даремно не проходять. На всеукраїнських змаганнях жіночого гандболу Кривий Ріг займає провідні позиції. Ось в цьому залі ДЮ США номер 4 виховалась не одна майстриня гандболу. Наші дівчата завжди давали супернику зрозуміти – з кривбасом легко не буває. Потрібно показати свій максимум, аби нас перемогти. Команда ДЮ США номер 4 сформувалася у 2009 році, а з 2013 року тренується у нинішньому складі. Тоді у першому турнірі «Стрімкий м'яч» рівних команді ДЮ США номер 4 не виявилося, а через два роки до скарбнички Кривого Рогу прийшло і золото національної першості. Останні змагання, в які взяли участь вихованки Наталії Каганець, був всеукраїнський міні-турнір з пляжного гандболу, що проходив у селищі Лазурне. Там серед найсильніших колективів країни вони знову гучно про себе заявили, здобувши срібні нагороди. Незважаючи на фінальну поразку у матчі зі Львовом, тренер радісно згадує цей турнір. Чемпіонат був тяжкий України по пляжному гандболу, тому як ми в ньому участвували всього лише другий раз. В минулому році ми стали четвертими. Из шести команд. А в этом году было восемь команд, и было очень тяжело. Каждый день было по две игры, жара была сумасшедшая, мы играли в Лазурном. И девочки боролись до последнего. Каждый тайм по 10 минут, плюс если счет 1-1 по таймам, проходили буллиты, а это сложно. И мы, как бы, если честно, это молодое у нас направление пляжного, вообще в гандболе. Мы не очень с ним знакомы, но мы достигли результатов, мы стали вторыми, сыграв по буллитам, мы проиграли Львову всего один мяч, счет был 5-4. Очень было, девочки плакали, расстроены, конечно же, у нас с ними непривычно быть вторыми. Мы стараемся всегда быть первыми, это с детства у нас заложено, мы так воспитываемся. Не достигли того результата, но в тройку мы попали, и это очень хорошо. Тренувальний процес у дівчат розпочався з 27 липня. Двічі на день ці юні гандболістки зустрічаються у спортивній залі, аби як слід підготуватись до найближчих змагань. На паркеті вирує атмосфера справжніх переможниць. Для дівчат немає перешкод. Їх завдання – йти тільки вперед і перемагати. Ми всі знаємо, я особливо вже тут 3 роки, тому добре зі всіми здружилась. Тренувальні іноді бувають тяжкими, іноді дуже-дуже тяжкими. Постоянно со всеми дружим, все сплоченные, ну, в общем, все дружные. А ще майже усі витрати, окрім офіційного чемпіонату України, гандбольний колектив ДЮ США номер 4 бере на себе. Це, звичайно, ускладнює організаційні питання, проте навіть за таких перешкод ДЮ США номер 4 не просто існує, а стабільно поповнює командну скарбницю цінними нагородами. І донині продовжуючи ставити перед собою найвищі цілі. А якби у гандболісток з'явилась фінансова підтримка, рівних їм би точно не було б. 23 августа ми виїжджаємо в Херсон на турнір. Там буде четверка сильніших. Це Львов, Ужгород, Херсон і Кривий Рог. Підтягується Київ туди. І ми будемо, перше соревнування у нас почнеться, і ми будемо бачити свої недоработки, над чим потрібно поработати ще до октября місяця. Дівчинки стараються, как у нас говорят, пашут с утра до вечера, думают о том, что я их всегда воспитываю и говорю, нельзя быть вторыми и третьими, нужно быть всегда первыми. Это наш девиз. Нагадаємо вам, що завтра у четвер, 11 серпня, на стадіоні «Спартак» пройде матч пам'яті нашого колеги-журналіста Юрія Распутіна. У поєдинку зійдуться команди «Зірки Кривбасу» всіх часів та нинішній склад Кривбасу.
Початок о 18:30. Такими були новини спорту. З вами був Ігор Кононенко. Ще обов'язково зустрінемося.